результати сесії Вишневої міської ради, допомога в оформленні субсидій. Родина перш за все. «21 травня відбулася чергова сесія Вишневої міської ради. На розгляд депутатського корпусу винесено 9 загальних питань та 36 земельних. Розпочалося засідання з привітань іменинників та промов громадян. Депутат міської ради Наталія Руденка запропонувала посмертно надати директору Вишнівської загальноосвітньої школи номер 4 Михайлу Сальніку статус почесного громадянина Вишневого. Вчитель від Бога. Михайло Петрович – чверть століття на ниві виховання підростаючого покоління. Майже 25 років. Він фактично створював Вишнівську 4-ту школу та керував нею до останнього. Михайло Сальнік виховав не одне покоління вишнівчан. Всі його пам'ятають як добру, щиру людину та справжнього професіонала. Безумовно, депутати підтримали пропозицію Наталії Руденко. Начальник відділу фінансів, економіки та інвестиційної політики Тетяна Зубченко доповіла про виконання міського бюджету за перший квартал 2015 року. Бюджет міста виконаний по доходах в сумі 26 705 980 гривень. З них до загального фонду міського бюджету надійшло 24 610 тисяч гривень і до спеціального фонду міського бюджету 2 095 0,1 тисяч гривень. Видатки міського бюджету виконані в сумі 14 565 тисяч гривень. План з доходів міського бюджету був перевиконаний на 11 559 тисяч гривень. Значною мірою на це вплинув новий акцизний податок, кошти від якого надходять до міської скарбниці, та збільшення нормативно-грошової оцінки. Депутатський корпус ухвалив рішення про внесення змін до міського бюджету на 2015 рік. Видатки будуть збільшені на 2 279 тисяч 800 гривень. З них 1 070 тисяч гривень виділяється на дотацію комунальних підприємств, управління міським господарством та готельно-гуртожитковий комплекс. 1 мільйон гривень на благоустрій, а саме на поточні ремонти зливової каналізації, базу комунгоспу, пішохідних переходів та доріг. 3,3 мільйони гривень на капітальний ремонт мережі освітлення на Піонерській та Ватутіна, а також на благоустрій міста. Окремо на підготовку до зими виділяється 845 тисяч гривень. Начальник житлово-комунального відділу Олександр Волков представив проект інвестиційної програми комунального підприємства «Вишнівськ теплоенерго». Согласно требованию Национальной комиссии, все внутренние расходы КП «Вишнівтеплоенерго» оформляются в виде инвестиционной программы. Нам, кстати, уже область напомнила, что мы затягиваем с этим вопросом. Поэтому все, что будет «Вишнівтеплоенерго» проводить работы по развитию предприятий, по ремонту и на развитие направленное в 2015 году, мы оформляем в виде ежегодной инвестиционной программы. У планах директора підприємства Петра Тригуба всі багатоповерхівки міста обладнати тепловими лічильниками, регуляторами температури та замінити теплотраси у місті. Депутат Вишневої міської ради Оксана Олексієнко виступила з промовою щодо врегулювання прийому дітей у дошкільні навчальні заклади. За її словами, надходить велика кількість звернень на зарахування дітей у садочки не лише від вишнівчан, а й від жителів прилеглих населених пунктів. Міський голова Ілля Діков дав доручення у найближчий час створити відповідну профільну комісію. Земельний блок порядку денного здебільшого складався з особистих питань громадян. Якщо надані документи відповідали чинному законодавству, депутатський корпус приймав рішення на користь громадян. Державна допомога шукає тебе. Підвищення тарифів на комунальні послуги особливо відчутне для найменш захищених сімей. Передусім, це родини, де є діти, пенсіонери чи люди з інвалідністю. Тож держава піклується саме про вас. Тарифи підвищилися, але ви будете сплачувати доступну суму. Документи на оформлення субсидій надійдуть до кожної домівки разом з квітневими рахунками на комунальні послуги. Оформлюйте субсидію, отримайте державну допомогу. На базі комунального підприємства управління міським господарством функціонує розрахунковий центр, якому доручено допомагати містянам заповнювати декларації про доходи та заяви для надання субсидій на житлово-комунальні послуги. За консультацією звертається велика кількість людей, здебільшого пенсійного віку. Як розповідають працівники, деякі громадяни звертаються після того, як вже декілька разів самостійно заповнювали документи з помилками. Є також певні запитання щодо того, хто має право на субсидії.
Досить розповсюджене питання, яким чином буде нараховуватися субсидія, якщо у 2014 році людина працювала, а зараз ні. Провідний економіст, консультант комунального підприємства управління міським господарством Юрій Сохань ледь не щодня роз'яснює вишнівчанам дане питання. Якщо навіть людина не працює і не стоїть на трудовій біржі, вона все одно має право на отримання субсидії, якщо це буде розглянуто. Для коефіцієнта береться мінімальна заробітна плата, яка встановлена в нашій державі, і за рахунок неї основи рахується цей коефіцієнт і враховується, що людина має платити, а що буде доплачувати субсидія. За нарахуванням субсидії звертаються не лише пенсіонери. Це і багатодітні родини, інваліди та малозабезпечені люди. Деякі категорії населення вже мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Вони не будуть скасовуватися. Субсидія вираховуватиметься з суми, яку фактично сплачує користувач. Варто зазначити, що на субсидію, окрім доходів, впливає площа житла та фактична кількість проживаючих осіб. Є норма, да, там, наприклад, там, вода там, 2,4 куба. 2,4 куба – це держава на цю норму надає субсидію. Все, що вище цієї норми, сплачується 100%. Тобто субсидія тільки діє в межах тої норми, яка зазначена. Так, як і на загальну площадь, так і на квадратні, ну як на куби, і на газ, і на все інше десь. Все, що вище норми, воно сплачується 100%. Проте найчастіше звертаються за допомогою у заповненні декларації та заяви. Попри те, що документи максимально спрощені, люди похилого віку побоюються зробити помилку. Приміром, був випадок, коли чоловік декілька разів вписував зарплату за один місяць, а не за весь 2014 рік. Зрозуміло, що дана заява була повернута на доопрацювання. Все стосується здебільшого заповнення. Ну, бувають випадки, коли люди не розуміють, да, там є такі спірні питання, і, там, коли власник, тут же у нас прописано, що власник і має бути і власником квартири, і рахунки мають бути відкриті особисто на нього. А є там з деяких періодів таке позалишало, що рахунки не на власнику. Тобто там потрібно людині пояснити, що ці рахунки треба переоформити, тому що це потребується цим законом для отримання субсидій. Працівники комунального підприємства управління міським господарством зазначають, що типових запитань небагато, проте чимало людей, яким необхідно пояснити правила заповнення декларації та заяви. Саме для зручності вишнівчан розрахунковому центру було доручено проводити консультації з оформлення субсидії. Щоправда, є певні обмеження. Працівники не мають права заповнювати декларації. Користувач повинен робити це особисто. Також вони не приймають заяви на оформлення субсидії. Незважаючи на те, що питаннями субсидії опікуються державні структури, влада Вишневого зробила все можливе, аби допомогти вишнівчанам розібратися у нововведеннях. У розрахунковому центрі існує запас бланків, аби за необхідності надати їх людям. Працівники постійно поповнюють свої знання щодо нюансів оформлення субсидії та доносять цю інформацію до користувачів. Звичайна стрічка. Bring me down to see the sky. Not to smile is worth a try. Але я готовий віддати життя, щоб захистити ту, хто її носить. У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче. Проект будівництва стадіону у центрі Вишневого розроблявся ще у 2013 році, а у 2014-му його почали втілювати у життя. Щоправда, будівельні роботи були на деякий час призупинені. Причина тому – підвищення цін. На даному етапі узгоджуються графіки початку відновлення, вірніше, не початку, а відновлення робіт по будівництву. Ну і паралельно ведеться дане коригування по ціні, тобто оновлюється експертиза грошова. З початком нового року проєктний інститут коригування цін проводить переоцінку вартості будівельних матеріалів. Також вносяться невеликі зміни у технічну частину проєкту. Наприклад, збільшується висота огорожі навколо стадіону. До того ж, погоджуються графіки з Федерацією футболу України. Погоджуються графіки з Федерацією футболу України.
Це на рівні нашого міського голови Іллі Валерійовича. Зараз підготовчі роботи перебувають на вже останньому етапі. І ми розраховуємо, що з 1 червня відновимо будівництво цього поля футбольного. А попереду ще низка робіт. Укласти штучне покриття поля, провести благоустрій стадіону та прилеглої території, підключити комунікації, електроенергію, воду та каналізацію. Звичайний ведмедик. Але я готовий віддати життя, щоб захистити ту, хто з ним грає. У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче. Асфальтне покриття та інші будівельні матеріали на території дитячого садочку стали причиною виникнення таких питань, як чому замість квітів дитсадочок прикрашають уламки асфальту та коли вони будуть вивезені? На ці питання нашим кореспондентам відповіла завідуюча дитячого садочку Чебурашка Тетяна Гонш. Вона розповіла, що така ситуація є наслідком ремонтних робіт, які проводилися на території закладу. Підрядники клали відмостку навколо садочка. Щоб він не був розкиданий по всій території, ми його просто звезли і положили в одне місце. Звичайно, цей асфальт буде вивозитися, тому що там планується зовсім інші роботи по ремонту цього басейну. Затримка з цим питанням була викликана рядом технічних проблем. Потрібно було знайти погрузчика, машину для вивозу. На місці вивезеного асфальту планують зробити футбольне поле для діточок. На цьому місці ми плануємо зробити футбольне поле для наших діточок. Ми його вивеземо і зробимо футбольне поле. Тож скоро замість купи асфальту буде красуватися гарненьке футбольне поле. Депутат – це обличчя своєї дільниці. Це її душа та розум. Віктор Шевчук, депутат Вишневої міської ради, займається питаннями житлово-комунального господарства. Він очолює групу відповідного спрямування. Такий напрям депутатства бере початок з діяльності Віктора Степановича. Він раніше працював директором ЖЕДу «Європейський». Поєднання депутатства та роботи спричиняло складності у спілкуванні з виборцями. Людям доводилося ходити до ЖЕДу, аби розповісти про свої проблеми та отримати їх рішення. Раніше я працював, зараз я вже, як скажемо, пенсіонер, і мені більше часу, я можу людей посещати на дому. Він займався складанням актів, розглядав заяви мешканців. Ось ці питання, заявлення, акти, ну, от сказано тільки акт, от сухо акт. Акт – це судьба людина, це якийсь питання, який, ну, знаєте, слово можна вбити, слово можна ранити, слово можна вилічити або одобрити людину. От часто бувало, що я навіть, вроді, нічого не помог, але поговорили і так далі. Чоловік говорить, слухайте, ви знаєте, я, по крайній мірі, знаю, що мені робити треба. До нього приходять з різними питаннями – сімейні, надання допомоги, виховання дітей. Звертаються і родини, у яких хворіють діти. Допомагав він жінці, у якої донька страждала на рак. Вони збирали гроші та врятували спільними зусиллями дитину. Ну, підключив других депутатів. Кожен виділив деньги спонсору і допомогли сім'ї. І так не одна сім'я, їх багато, я їх просто… І називати їх неетично. От, тобто це буде ціло. У минулому році Віктор Шевчук займався модернізацією житлово-комунальних об'єктів. У нас був проблемний от той рік, і ми дуже остро підіймалися питанням про те, що ми підходили к зимі, а, собственно говоря, об'єкти – це підвали, це крани, це труби, які ржаві і так далі, і денег не було, так ми тут підняли на комісії вопроси, виділили дополнительно 200, по-моєму, чи 250 тисяч. Але є в нього і невиконані завдання. Планувався проект на вулиці Машинобудівників 1Б. Там мали збудувати гірку та фонтани. Але, на жаль, так і не вдалося це зробити. Обіцяв Віктор Шевчук мешканцям будинку 1В, що на вулиці Машинобудівників, замінити систему опалення. При будівництві підрядчик поставив труби діаметром 15. Тобто, це сечення труб, воно не дозволяє повністю отопити приміщення тих
пропорциях или какие нужны. Поэтому надо увеличить диаметром 25. То есть надо полностью поменять некоторые стояки и так далее. Що стосується його хобі, то він як людина, яка любить все живе, захоплюється вирощуванням незвичних дерев. У нього на городі ростуть гранат, інжир, лимон та багато інших диковинок. Ну, некоторые, знаете, как говорят, вот что ты там, извините, дурью маєшся. Вот, вирощуй то, что у нас растет. То, что у нас растет, оно везде хватает. Вот. А почему все считают, что оно у нас не растет? Вот оно растет же. И иногда хочется, вот что, слива, да слива, слива, да слива. А інжир скушать з дерева, що слабо? Пожалуйста. Ну, це приємно. Мріє Віктор Степанович виростити ще не одне екзотичне дерево. А найперше хоче мати у себе на городі японську сакуру. Звичайне яблуко. Але я готовий віддати життя, щоб захистити тих, хто його виростив. У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся, захисти найдорожче. Вишнева – це одна велика та дружня сім'я, тож не дивно, що у місті відзначають Міжнародний день матері та родини. Нещодавно в активній залі Вишневої міської ради відбувся урочистий концерт нагородження, організований виконавчим комітетом. Цей захід зібрав 60 сімей Вишневого, аби привітати їх зі святом та нагородити почесними грамотами та грошовими подарунками. Ми хотіли відмітити, відзначити найкращих мам, найкращі сім'ї, але, звичайно, в такому великому місті, де так багато дітей, це визначити дуже важко. Тож, обрати достойних міська влада доручила адміністрації навчальних закладів Вишневого та представникам соціальних служб. І вони впоралися. Багатодітні сім'ї, родини-опікуни, активні батьки – ось ті основні категорії, які були відзначені. Герої відомі. Залишилося організувати свято і зробити це так, аби воно ще довго викликало приємні спогади в душі. Ілля Валерійович Дьяков нам поставив таке завдання, щоб це свято обов'язково відбулося. Так сталося, що в цьому році ми могли відзначити таку кількість 60 чоловік жителів міста Вишневого, це сімей, 60 сімей. Ми сьогодні могли нагородити грамотами, подяками від міського голови і таким хорошим концертом, і, звичайно, до подяк є невелика грошова винагорода. Привітав родини міський голова особисто. Також сім'ї чекав приємний сюрприз від колективів Вишневого. Свято взагалі було теплим та сонячним. Вдалося поспілкуватися із самими винуватцями заходу. Я не ожидала, для мене це дуже трепетний момент, дуже новий момент для мене. Я дуже благодарна за те, що мене номінували, признали. Вірини – дві чудові доньки. Одна з них навчається у Вишнівській школі. У їх вихованні вона обирає метод кохання та особистого прикладу. І це діє, адже зі слів Ірини Володимирівни, родина у них дружня, там панує взаєморозуміння та лад. У нас дуже дружна сім'я, любяща сім'я, взаємопомощ, взаємовиручка, взаємопонімання – це наш стиль воспитання. Ще одна родина, з якою вдалося поспілкуватися під час заходу – сім'я Ярьоменко. Я вважаю взагалі, що сім'я – це основа основ взагалі. І в сім'ї, як і годиться, є діти, а діти – це наше майбутнє, тому які можуть бути емоції, тільки самі-самі позитивні. Такий підхід пророкує щасливе майбутнє не тільки окремій родині, а й суспільству в цілому, адже все бере початок з сім'ї. Державна допомога шукає тебе. Підвищення тарифів на комунальні послуги особливо відчутне для найменш захищених сімей. Передусім, це родини, де є діти, пенсіонери чи люди з інвалідністю. Тож держава піклується саме про вас. Тарифи підвищилися, але ви будете сплачувати доступну суму. Документи на оформлення субсидій надійдуть до кожної домівки разом з квітневими рахунками на комунальні послуги. Оформлюйте субсидію, отримайте державну допомогу. Декілька місяців тому у спортивному клубі «Олімп» відкрилася секція боксу. І ще під час церемонії відкриття знайшлося багато бажаючих стати боксерами.
Наразі секція налічує близько 20 спортсменів. Є у них і певні здобутки. Так, нещодавно юні боксери посіли перше місце у 21-му всеукраїнському турнірі пам'яті тренерів міста Ніжина Олексія Соломахи, Сергія Оліфіренка, Валерія Юрченка, Олега Больчугова та Анатолія Махнатка. Турнір був приурочений 70-річчю Дня перемоги. У змаганнях взяли участь 84 спортсмени з різних областей України, які протягом 3 днів змагалися за перемогу. Вишнівські спортсмени Антон Бортніченко та Денис Вишневецький посіли перші місця. Вишневецький Денис от з Луганська приїхав, займається 3 місяці боксом. Якби за 3 місяці він швидко освоїв техніку, тактику. Якби перспективний парень, буде в дальнішому виступати на соревновання, їздити. Тренер зазначає, що бокс – це своєрідна наука. Не можна просто вийти на ринг і почати битися. Сам Владислав закінчив Національний університет фізичного виховання і спорту України та має спеціальність тренера з боксу та спортивного менеджера, а також 3,5 роки досвіду. І тепер намагається передати підростаючому поколінню здобуті знання. Бокс – це наука. Це не просто так, от вони приходять, починають дратися. Тут йдуть отработки, там, различні движення, техніки, там, комбінацію ударів. Ребята боксируют в парах, учатся быть дружными, командой одной. Владислав розповідає, що бокс для нього не лише вид спорту, а життєва позиція, стиль життя. А розвивати його – найголовніше для будь-якого спортсмена. Саме тому він був ініціатором започаткування секції з боксу у рідному місті. Я тут вирос в цьому місті, і мені хочеться щось допомогти місту, допомогти ребятам навчитися. Це олімпійський вид спорту. Бокс. Помочь боксировать и научиться. Хотелось бы, как бы была команда тренеров, команда судей какие-то, которые мы могли бы организовать турнир, допустим, по боксу, чтобы люди видели, что бокс – это не просто драка. До своїх вихованців Влад ставиться по-батьківськи, сурово та справедливо. У школярів перед початком тренувань перевіряє щоденники. Якщо є зауваження – ніякого боксу. Не забуває він про безпеку під час тренувань. Його вихованці користуються спеціальними рукавичками та одягають шоломи. Печатка, яка використовується на соревнованнях. В цій боксерській печатці є такий супінатор. Із-за цього супінатора боксер не може зжати кулак до кінця. Плюс вес перчатки, зараз перчатки такі плотні настільки, щоб менше було сечек, розсечень. А удар смягчається. Коли носить удар, травматизм снижается как бы к минимальному. При этом еще существует капа, шлем, который боксер одевает. Они боксируют в шлемах. Взрослые уже без шлемов боксируют. Владислав наголошує, що заняття боксом – це неможливість навчитися битися та відчувати себе крутим на вулиці. Бокс робить з юнака чоловіка, загартовує його тіло, бойовий дух та силу волі.